Ослаблений імунітет, нежить та застуда. Через прохолодну погоду на прийом до сімейних лікарів – ажіотаж. А карантин ситуацію лише погіршив. Ті, хто не доходить до медиків, шукають допомоги в інтернеті. Та самолікування лише шкодить, застерігають лікарі. Тож як зміцнити здоров'я і не погіршити власний стан? Ольга Михайлова знайшла найпоширеніші міфи про імунітет. Зранку швидка ходьба, далі тренажерна зала, а потім ще й встигає потренувати інших. Гауранітай каже, займається вже 10 років. За цей час став витривалим як фізично, так і морально. Та лише спорту для міцного імунітету мало, впевнений хлопець. Существує великий міф, що виключно спорт дає імунітет. Найважливіше – це сон, здоровий сон, коли людина укладывается спать до 23:00, когда он полностью отдыхает, восстанавливается. Соответственно, иммунная система сама себя восстанавливает, когда у нас есть восстановление в виде сна. Далее на втором месте у нас питание. Если человек питается нездоровой пищей, если он питается мусором, реальным мусором, когда это в виде чипсов, сухариков, газированных сладких напитков и так далее, его организм не будет с этим справляться. Тож те, що спортсмени не хворіють – міф, каже Гауранітай. Важка вага у тренажерній залі від усіх застуд не полікує. А от здоровий сон і невеликі навантаження для організму корисні. А ще кажуть, якщо пити воду з лимоном або ж просто приймати вітамін С у великій кількості, то зовсім не хворітимеш. Лікарі кажуть, і це неправда. Сучасні дослідження все-таки говорять про те, що преувеличено значення вітаміна С в профілактиці і ліченні вірусних інфекцій. А в якійсь степені навіть не можуть знайти бази доказательної цьому факту. Та попри все, вітамін С таки корисний. Він зміцнює стінки судин, а це вберігає людину від ускладнень того самого грипу чи застуди. А от що зовсім не треба вживати – це імуномодулятори, кажуть лікарі. Під час застуди вони можуть лише нашкодити. В практиці сімейного врача, педіатра або терапевта ці препарати не назначаються. Це перший момент. А другий момент – більшість з них, які продаються у нас в аптеках, не мають доказательної бази і не входять в процес. Лікарі радять правильно харчуватися, зміцнювати організм та вчасно робити щеплення, аби не хворіти. Та дехто вважає, що якщо імунітет сильний, то вакцинуватися не треба. Дуже мало людей, у яких дійсно імунна система знаходиться на дуже хорошому рівні. Тому немає такого плавного процесу, з якого можна добре вийти. Тому прививки дійсно потрібні. Чого хочемо добитися від прививки? Ви зможете заболіти, але перенести ви це можете в легкій формі. Не буде тих ускладнень, які завжди пугають пацієнтів. Також є думка, що від застуд допомагають пробіотики. Тобто зміцнюєш кишечник і кращує імунний захист. Та дієтологи кажуть, и це не так. В отношении пробиотиков это когда мы принимаем микробы, синтезированные в виде препаратов. Они не приживаются в нашем кишечнике. Поэтому пробиотики, опять же, нужны в определенных лечебных целях по назначению врача. Само назначение таких препаратов к усилению иммунитета не приведет. Доречніше звернути увагу на різні види клітковини, а це сезонні овочі, фрукти, зелень та злаки. А ще висипатися і приймати вітамін D, радять лікарі. Тоді почуватимете себе краще та зменшите ризик захворіти. Ольга Михайлова та Андрій Маронюк. Деталі.